ще раз кажу, ми я нормальна людина і можу вислухати, відповідно, порадити або ж. Давайте не вішати ярлики, якщо для вас закон нагнітання, то значить ми нагнітаємо закон. Ні, ви навпаки, от зараз ми нормально спілкуємося з людьми, з кожним окремо, зі своєю бідою. А ви починаєте говорити про все ми, і про що. Ми потім поговоримо. Зараз я зараз слухаю якраз конкретно. Коріння проблеми, то будь ласка. Якраз те воно є, що ми говоримо. Нічого, ви нас почуєте трошечки пізніше. Да. Ми будемо витрачати на цей час, щоб ви нас почули. Я так, мені був зустріч на значі врятівник, ну вибачте, я ще пару чую, на знаєте, вперед. На значі врятівник, я прийшов з другом, він каже, так, важна розмова буде. Друг зайшов мій у магазин, і остався я сам коло магазину, він в цей момент під'їхав на автомобілі, і я рятівник затверджую. І передложив мені сісти до його автомобіля на переднє сидіння, для чого я сів, для розмови. Він заламав мені ліву руку і пристегнув. Перестигнув на ручник там до підголів. І повіз до. Вадим Юрійович, де це було? Кировоградський область. Кировоградська область. Коли це було? За третього на третє. І повіз до начальника головного розвитку Кондрашенка Олександра Григоровича. Для вони стали вимагати мене кошти 2000 гривень. При цьому стріляючи мені. Мені в ногу, я хочу показати. Не показувати, он що... Як вони розказувалися? Мені в ногу, дали мені одну годину часу, щоб я їм знайшов ці гроші. Потім приїхав водій, щоб возити начальник міліції. Він теж вбив, живий, у голову. Дали мені годину часу, щоб я знайшов ці гроші, якщо я вони знайдуть, то вони мене вб'ють. Зачекайте, тут немає місця вашого проживання. Чи є? Ви киян? Там точно будь. Ні, я з Олександрівки. Немає. Це село Олександрівка. А, Кіровоградська область. А, тут я поняв, так, бо у Кондрашенка старший брат працює в Олександрівці, у Кіровоградській області. Дайте мені адресу вашу. Кіровоградська область, це Смете Олександрівка, вулиця Піонерська, 25. І у Кондрашенка менше, де працює в Олександрівці. Його старший брат працює. Кіровоградській області, замначальник. Ще раз скажіть, будь ласка, адресу. Олександрівка. Вулиця Піонерська, 25. Піонерська, 25? Так. Да. Пробили його брата. Брат працює замначальника в Кіровоградській області. І хіба брат може контролювати по цьому? А брата кум, замначальник управління Кіровоградської області. І я тільки стукаю там. Давайте таким чином. Заява ваша є, вона зареєстрована. Раз стріляли мені в ногу, другий раз в вікно, а третій раз куди? Це можете залишити мені, так? Да. Скажіть, хто може взяти заяву, що ми не чекали? Я сама напишу. А де заява? Я все напишу.